перспективы на нашей белорусской земле. И надеюсь, что время, проведенное в гостях, у вас вам запомнится, оставит приятные впечатления. А наши гости своими аплодисментами, теплыми улыбками помогут вам в вашем выступлении. Всем дякую. Я прошу вибачення, щоб наш колектив трішечки потікати, він ось розміститься на вашій сцені, тому що сцена ваша нам не зовсім знайома, і ми буквально за декілька секунд будемо готові, а ви також приготуйтеся до того, аби слухати наш колектив. В свою чергу хочу ще сказати вам, що я буду також вести програму і розмовляти з вами на українській мові. Тому що наші мови настільки подібні, що, я думаю, ви зрозумієте і нас, і наш колектив. Адже пісня – це душа народу. І якою мовою вона не звучала, її зрозуміє кожна щира і добра людина. Брати Білорусі, у день цей святковий, коли ми приїхали в гості до вас з палкою любов'ю, від щирого серця ми, українці з Поліського краю, щиро вітаємо вас. Хоч ви з Білорусі, ми з України, та всі ми слов'яни, а значить брати. І разом нам, друзі, в пориви єдині, у вільних державах в майбутнє іти. Я впевнено щиро, у згоді між нами, в знак дружби і братерства, хліб сіль вам даю. Новими ділами, новими піснями прославимо браття ми дружбу свою. І пісня чудова серця нам з'єднає і душу відкриє, не буде їй кінця. Хай зорі яскраві нам шлях осявають і ведуть в майбуття, дорогі сябри!
День Незалежності Республіки Білорусь вас щиро і сердечно вітає Народний аматорський хор, тричі лауреат всеукраїнських конкурсів імені Порфирія Лемуського Березнівського районного будинку культури. Художній керівник і диригент, заслужений працівник культури України Федір Гощук. Колективу «Слова Сосюри. Любіть Україну». Солісти Іван Яремкевич та Антон Козак.
і щастя Білорусії, хто загинув на фронтах Великої Вітчизняної, ми хочемо присвятити свою слідуючу пісню. «Кличе мати сина» – солістка Тетяна Гайчук. Ой, летіли гуси з далекого краю, сколотили воду тихому Дунаю, сколотили воду тихому Дунаю. Одні колотили, другі Oh,
чуда не замутиться. Українську жартівливу пісню «Ой кум до куми», а компонує народна аматорська оркестрова група хору під керівництвом Анатолія Лещука. Ой кум до куми, я запрошую солістку нашого народного аматорського хору Тетяну Гайчук. У її виконанні прослухайте пісню на музику керівника колективу Федора Гощука та слова нашої місцевої поетеси Надії Ярмольчук синові. Твоя печаль скоро минувша, а в сльозах немає гіркоти. На твою
ваших обличчях. Я так зрозуміла, що наша солістка вам дуже сподобалася. Але прошу не задивлятися, бо у неї є Андрій. Саме під такою назвою жартівливу пісню вам дарує наша Тетяна. Ой, коли ж той вечір буде, що багато вночі буде і вели.
проводив я, соліст Антон Козак. Біла береза, солістка Тетяна Гайчук. Yeah.
не можна уявити одне без одного. Нашого славного Кобзаря знає увесь світ. Кобзарева струна не вмира, в його пісні розбурхані крила, його пісня на схилах Дніпра у майбутнє шляхи проложила. Yeah.
города Березни Мірчука Юрія Константиновича.